Шукаєте рюкзак на кожен день? Так ось же він. GoPack City сірого кольору пасуватиме до ділового стилю у школі, університеті, на роботі чи просто під час прогулянок містом. Виготовлений з міцного поліестеру та оснащений надійними замками. Він прослужить не один сезон. Щільна спинка добре тримає форму, а м'яка ручка та широкі лямки дадуть змогу забути про дискомфорт під час носіння. Бічна кишеня для води або парасольки, передня для всіляких дрібниць та місткеве відділення з кишеною для ноутбуку вмістять у себе все та навіть більше. А світловідбиваючі елементи зроблять прогулянки після заходу сонця безпечними.